мову, вони вдруге. А мова жива і незбагненно багата і красива. Друге. Через свою сатанинську ненависть до всього українського табачник взявся до нашої свідомості та пам'яті, себто історії. Як наслідок, спотворено підручник історії для 5 класу через викреслення з нього помаранчевих подій. Факту союзництва сири-сири з нацистською Німеччиною. Боротьбу УПА з нацистами та портрет героя України Шухевича. Голодомор як геноцид нації. Масштабну повоєнну русифікацію українських шкіл у 50-х роках. Масові репресії українців у 30-х і 70-х роках. Вбивши більшовицьку колективізацію та атеїстичну чуму 20-го століття. Всього-всього підручнику за 5 клас уже немає. Отже, чиновникова методологість та примітивізм не знають меж, бо цієї правди нікому вже не знищити, як не знищити самих українців. Натомість ми впевнені, що більшість вчителів наголошує більшість, меншість також буде, та викладачів з особливим завзяттям розповідатимуть цього навчального року школярам та студентам про дику цензуру міністра привіда совєтських времен та бачення. Браво! Ви надихаєте нас на творчість та збадьорливе антагоністичне протистояння. Я, зокрема, своїм студентам прочитала окремо лекцію про те, що робить табачник із сучасними підручниками. Але табачник не тільки приречений, я маю слово Кравченка. Табачник не тільки приречений з потворювачем. Москалюка, перепрошую. Табачник не тільки приречений з потворювач української історії, він ще й будівничий муру перед українськими школярами у пізнанні зарубіжної літератури, бо перетворює її на обмежений, згубний та нецікавий курс російської літератури. Замість Джека Лондона – повія сонечка Мармеладова з Достоєцького. Замість Байрона – його Едмюн Пушкін. Замість Лафонтена – його переспівник Крилов. Замість Тома Сойера – Савєцький Горький. Отже, це переорієнтація українців на російські цінності і на абсолютно духовну залежність від окупанта, що набагато загрозливіше, ніж залежність економічна. Література – це моделі життя і естетичний кодекс нації. Чужий естетичний кодекс – це гірше, ніж чужа конституція. Тому що література зі сфери королеви людського буття – почуттів. Якщо нам накидають чужі почуття, нас не стає автоматично. Про згубність московської літератури для українців чи не найкраще висловився росіянин за національністю, але українець для культурою великий на поле Фітільов-Хвильовий. Цитую Хвильового. Велика російська література є перш за все. Література песимістична, певніше пасивно-песимістична. Російський пасивний песимізм виховував кадри лишніх людей, попросту кажучи, паразитів, мечтателів, людей без определених занять, нитів, сиренних людей. Так сказав великий Хвильовий Фітільов у своїй геніальній праці «Україна чи Малоросія». Розуміємо, що саме це так потрібно регіонально-комуністичним табачникам, але аж ніяк не вільні українські нації. Їхнє радянське ретро свідчить про оголошену всередині країни війну з українським духом. Ми приймаємо ваш виклик і діятимемо адекватно.